20-й міжнародний економічний форум – це потужна національна і міжнародна платформа. Вона демонструє – Львівщина – приваблива територія для ведення бізнесу. Це насправді наймасштабніша подія в області, яка збирає топових експертів, топових бізнесменів, політиків, візіонерів і просто всіх тих, хто насправді переймається майбутньою економікою Львівщини, яка вона буде не просто через рік, так, а якою вона буде через десятиліття. Цьогоріч на арені Львів зібралося понад 1500 учасників. Серед спікерів – політичні діячі, успішні підприємці та інвестори. Основними сферами, де цікаві інвестиції – це, звичайно, стартапи, IT, переробка сільськогосподарської продукції, сільське господарство, зелена енергетика, газова промисловість, легка промисловість. Цьогоріч, насправді, ми бачимо дуже колосальний ріст сфери послуг, так, зокрема, експорту послуг, ну, це ми, звичайно, говоримо про IT. Міграційні речі, про які ми колись говорили, так, що ми там десь тікаємо за кордон на клубніку, цього нема. Люди вертаються сюди, вони освоюються на місцях, і нарешті оці теми про селянське домогосподарство, вони стали реальними. Про залучення інвестицій йшлося не тільки на словах. На форумі створили спеціальний експо-простір. Це виставка стартапів з можливістю прорекламувати свій проект та познайомитись з потенційними спонсорами або ж інвесторами. До нас заходить дуже багато пропозицій з інвестиціями, в сотні тисяч доларів, навіть чули ми мільйон доларів. Нам пропонують отримання грантів від ЄС, в тому числі, тому що це такий соціальний продукт. Продукт ми вже зробили, треба вкласти в маркетинг хороший, донести до людей, щоб вони спробували, як воно працює. Ніхто не знає про цю послугу взагалі. Крім залучення коштів, була можливість цікавих колаборацій і корисних контактів на майбутнє. Загалом представили більше 70 розробок. Бо вони були в політиці, були якийсь бізнес, і мали мільйон доларів, куди б ви його інвестували в області. Я би, напевно, дивився на креативні індустрії. Якби у вас був мільйон доларів, куди б ви його вклали на Київщині? Банк. Ні, якщо б у мене був насправді мільйон доларів, я би точно хотів займатися якоюсь важкою промисловістю.